Емоції від того, як вже 30-річний дядько по наслідкам отримує червону. Ну і зараз емоції від першого голу в сезоні. 12-та хвилина, Ласіна Траоре отримує прострільну передачу зліва і 1-0. Ласіна Траоре, перший гол на офіційному рівні за Шахтар. Алан Патрік тепер підходить виконувати пенальті. Отже, 60-та хвилина, третій пенальті у ворота Колоса. Алан Патрік, ну і Євген Волинець. І Патрік. Патрік – автор першого голу Шахтаря у сезоні 2020-2021. Із паузою перед м'ячем Патрік зараз виконав цей пенальті. Нарікання від футболістів Колоса. Зараз іще якісь санкції будуть до них. На лів фланг. Тайсон. Соломона. Тайсон, Тайсон! Тайсон надалі тріпує. Рикошет влахти ворота. Забиває Глеб Бухал у цьому епізоді. 1-1 стає рахунок. Віддавав Тайсон паралельно лінії воріт передачу, ну і підсумку від ноги Гліба Бухала. М'яч влетів у сітку воріт. На нос пройшла така вертикальна передача на Тайсона, який забіг за спину. Ракіцький. Діагональ на правий фланг, ідеальна передача Данченко, вдотрить штрафний майданчик, Мораєс! І Мораєс відкриває рахунок у цьому матчі. Шахтар виходить вперед, Жуніор Мораєс. Дебютному матчі у футболці гірник. Це дебютним забитим м'ячем. Ось цьому весь Жуніор Мораєс. Неймовірно небезпечний в чужому штрафному майданчику.